Андрій Лапа займається йогою 25 років. За цей час він розробив свою власну методику універсальної йоги, яка дозволяє пізнати себе всесторонньо. Розглядається чоловіка комплекс оболочок – фізичної, енергетичної, психічної, ментальної і духовної. І є методики, дозволяючі чоловіку осознавати, що відбувається на кожному із цих рівнів, и, соответственно, иметь практики для того, чтобы в этом направлении развиваться и меняться. Если у человека есть какие-то проблемы на уровне первой оболочки, например, физической, то выздороветь или окрепнуть. Если есть на уровне энергетической оболочки, то получить больше энергии. На думку тренера, йога – універсальна наука. Попри різної мотивації заняття йогою, кожний може знайти для себе найнеобхідніше і починати з того, що зручно. Здесь нет такого, что вы занимаетесь сначала телом, а потом чем-то другим. И опять же, вы сами определяете, с чего начать. Если вы больше, например, испытываете интерес разобраться со своей психикой, то вы можете начать с тех методик, которые на это направлены. Если вас больше интересует философия и определение цели жизни, вы можете начать с этого. Андрій Лапа стверджує, що йогу спортом назвати не можна, бо тут немає змагань чи егоїстичного доведення, що хтось сильніший за іншого. Вона включає фізичний аспект, який дозволяє бути людині здоровішою, тримати форму, але головне – це ж розвивати самосвідомість і розуміння сенсу життя. Ця складна наука знаходить все більше і більше прихильників у всьому світі. В розвитих західних країнах, наприклад, в Америці, офіційна статистика – около 20 мільйонів людей в той чи іншій формі вже практикують йогу, так що вже навіть політики починають заявляти про те, що вони займаються йогою, розуміють, що вони можуть більше електорат зібрати в цьому сенсі. Звісно, що, допустим, президент Росії Медведєв теж займається йогою. Люди интеллигентные, у которых есть достаточно сознательности, чтобы понимать, что они себя представляют и куда они в жизни идут, безусловно, обращают на это внимание. У Красному Лучі лише 3 роки тому з'явилося перше об'єднання шанувальників йоги. Назвали його Асоціацією фітнесу і йоги. На чолі став Максим Цугуй, який ще у 80-х почав опановувати ази складних гімнастичних комплексів або асан. За 3 роки кількість клієнтів асоціації постійно збільшувалася. Нині їх налічується понад 70. Їх значна частина сьогодні, попри будній день, прийшла перейняти досвід у міжнародного тренера. Після години теоретичних занять – майже 3 години практичних. Андрій Лапа відзначив роботу краснолуцьких тренерів і висловив надію, що прихильників йоги стане ще більше. Вони роблять хороше діло, дійсно полезне для людей. І я бажаю вам дальнішого розвитку. Світлана Жайворонок, Юрій Росухай, новини телекомпанія «Луч».